В 332 році Олександр Македонський завоював Іудею. І там загалом то була досить таки швидка історія. Трішки затримала Олександра Македонського газу. Всього-то навсього. На якихось 3 місяці. І все. І далі він собі пішов по своїх справах. Справа в тому, що в 322 році до нашої ери Олександр Македонський помирає. І це також має сильний вплив на регіон. Справа в тому, що Юдея спочатку належала Єгипту Птоломею. Але справа в тому, що там була насправді довга історія з селевкідами. Селевкіди мали свій інтерес в Іудеї, тому що спочатку Селевку забракло сили, щоб стати безпосередньо нашою сатрапією. І він став уже безпосередньо з допомогою Птоломея. Тому деякий час, принаймні поки був живий Селевк, то на Юдею ніхто не посягався. Але це буквально поки він був живий. Тому що як тільки він помер, то його нащадки подивилися ласим оком на Юдею, яка така гарна і досі не їсть. В 200 році до нашої ери селевкіди відновили панування над Юдеєю в битві при Падмі. І там, треба сказати, була, напевно, одна з цікавих битв, тому що там були застосовані катафракти. На той час це була просто революційна машина і просто неймовірна сила. І справа в тому, що катафракти були настільки ефективні, що бідолашні Птоломеї, вони зовсім не знали, як з цим боротися. Ну, тому що Єгипет лишався Єгиптом у всій своїй красі. За що ми його любимо, насправді. Треба сказати, що в цей період елінізм мирно завойовує землі Іудеї. Елінізм спочатку проникав через культуру. І тривалий час еліністичні знахідки у нас мирно співіснують безпосередньо з іудейською культурою. Тобто на цей період проникнення було суціль культурне, загалом то все, як заповідав Олександр Македонський. Але не тут то було насправді, тому що еліністичні вподобання, не забувайте про це, у нас безпосередньо керуються династіями, яких чимало на всьому Сході, Близькому Сході, Дальньому Сході. Але словом, це, так би мовити, культурна традиція людей, які при троні сидять. І, звісно, всі на них рівняються. Тому безпосередньо елінізм, попри те, що на початку він у нас мирно проникав в життя місцевих, тим не менше він починає тиснути владою. А згодом він почне тиснути владою ще більше і ще сильніше. Тому що з'являється в роду селевкідів такий собі Антіох IV Епіфан. Взагалі-то він не мав правити по-хорошому, але оскільки його брат був в полоні у Риму, то він, так би мовити, нехотя, знову ж таки, як це роблять чимало політиків, він не хотів, це слово. Так вийшло. Так вийшло, що він захопив владу. Цілком випадково, тобто помер батько, і треба ж було стати на трон. І він загалом то став на трон, знову ж таки, він казав, що, значить так, я все розумію. Але брата немає, батько помер, так що радуйтесь. Попри те, що у нього прізвисько Епіфан, насправді є версія, що взагалі-то його вважали божевільним. Тобто це ніяка там не релігійна ознака, там нічого. Це просто калька, це просто дещо невірний переклад, таких чимало з історії, насправді. Не зовсім його зрозуміли греки. Антіох вирішує піти кампанію на Єгипет. Всього-то навсього. Тому що Єгипет на той час уже давно доривався, те, що називається.
Єгипет у нас також має свої амбіції, але положення Єгипту значно слабкіше за селевкідів. Окрім того, у них є Антіох, який взагалі на всю голову красень. Так що шансів у Птоломеїв в Єгипті по-хорошому не було. Але вони про це не знали. І загалом то перший похід Антіоха в Єгипет, він взагалі-то був дещо так провальний насправді. Тому що його іудеї порахували мертвим і сказали: дякувати Богу, що ти так швидко нас покинув. А Антіох їх не покинув, як ви здогадуєтесь. Там була битва, Антіох, правда, постраждав, правда, постраждали його війська, він, правда, був змушений відступити з Єгипту в першій частині, але справа в тому, що він лишився живий. І уявляєте собі таку картину, повертається Антіох в свою країну через іудейські землі і бачить, що народ радується. І ця радість, так би мовити, його сильно вибісила. Вона вибісила настільки, що він взяв приступом Єрусалим. Єрусалим закрив ворота, Єрусалим всіляко намагався, так би мовити, його спровадити. Це не допомогло, тому що Антіох був з роду селевкідів, а там кожен другий був такий серйозний. Загалом-то ніяк не могли вони вистояти проти селевкідів та їх катафрактів, не в останню чергу. І далі розплата, яку приніс Антіох іудеям, була просто смертельною. Тому що він вирізав багатьох іудеїв в Єрусалимі. Жертви були просто катастрофічні, яке понесло місто. Але і це було ще не все. Після цього всього Антіох вирішує, що годі з нього лояльного ставлення до іудаїзму. Тобто все, закінчилося. Він Антіох волив своє і тут зараз наведе порядок. І він навів порядок як умів, через що він Епіфан. Тому що він приніс жертву свиню перед статуєю Моїсея, і окрім того всього, він змусив іудеїв, які були присутні, скуштувати цю свиню, яка мало того, що не кошерна, так і ще, так би мовити, не дуже гарна. Далі він взагалі скасовує культ Бога, так би мовити, оцього всього вашого єдинобожжя, оце все йому не подобається, і Моїсею не подобається Антіоху. Він вводить такий собі культ Зевса, а чого морочитись, виставляє його в центральному храмі. Звісно, що іудеям це страшно не подобається, для них це святотатство, а як ви пам'ятаєте, що ізраїльтяни у нас мають своє релігійне бачення на оце все. І їхнє релігійне бачення якось не в'яжеться з тим, що робить Антіох, м'яко кажучи. Тому що вони не звикли до того, що релігія у нас, так би мовити, робить так, як скаже цар. Це для іудеїв неприпустимо. У них якраз це навпаки. У них царі царями, а храм храмом. Як то кажуть, віддай цареві царське, а Богу Боже. Так що це цілком в релігії іудаїзму, і воно не в'яжеться з тим, що нав'язує йому цей же ж представник династії Селевкідів. Зовсім не подобається їм Антіох. Так що в 168 році до нашої ери, як тільки Антіох у нас поїхав з Ізраїля, у нас спалахує повстання Маковеїв. Взагалі-то воно досить таки спірне безпосередньо в тому, а що це було за повстання, чи воно правда було проти Антіоха. Тому що насправді є така думка, що оскільки воно почалося насправді спонтанно, і знову ж таки, можливо, все ж таки Антіох посприяв тому, що іудеї дещо розсердилися на місцевих
іудеїв, які прийняли все ж таки елінізм, тому що пам'ятаємо, що елінізм у нас, тим не менше, релігія владних людей, сильних світу цього, а хто ж не хоче бути поряд з сильними світу цього? Правильно, так що якраз оці класичні іудеї дещо, так би мовити, не сподобалося їм те, що у нас є іудеї-зрадники, так би мовити. І одного разу представник класичного іудаїзму забиває каменем представника, так би мовити, еліністичного іудаїзму. Немало, небагато. Особливо це було важливо після того, що зробив Антіох безпосередньо з Єрусалимом. Він там довго безчинствував, потім він повернувся в Єгипет, йому стало не до цього, а іудеям це все розгрібати. Звісно, у нас спалахнув народний гнів, і далі таке почалося, що просто неймовірно. Тому що людиною, яка підняла оце все повстання Маковеїв, був іудей класичного спрямування Матій Хасманій. І він загалом-то міг канути в історію, в лету, але справа в тому, що його син Юда Маковей, через що у нас повстання Маковеїв, він виявився загалом-то талановитим воєначальником і хорошим воїном, на диво. А ще в нього було безліч братів, на які він спирався сміливо. Вони також були по-своєму обдаровані. Там насправді така цікава іудейська родина. Вона прославилась у віках, вона була знову ж таки за класичний іудаїзм. У них черговий раз переглядають ці всі класичні іудейські трактати. Вони знову ж таки шанують Моїсея, але вони все ж таки привносять і щось своє, окрім того, що вони, не забувайте про те, що взагалі-то Юда Маковей заслуговує на окремий ролик, тому що він великий воєначальник, він створив просто серію битв, він тільки в кінці свого життя остаточно поклав кінець пануванню селевкідам на іудейській землі. Він їх вигнав повністю, під нуль. Він приєднав безліч земель. І фактично саме за Юди Маковея у нас Ізраїль відновлюється більш-менш територіально до тих меж, які у нього були ще за часів Соломона. Плюс-мінус, там все ж таки у Соломона було більше, ніж у Юди Маковея, але рахуючи те, що Юда Маковей відновив землю буквально вогнем мечем, так що там все ж таки намальовується серйозна історія, і це все у нас іде з військовою силою, і окрім того всього, саме в цей час у нас виникає все ж таки необхідність якось подивитися на іудаїзм з нового боку. У нас починаються оці всі бродіння чисельних есеїв, так би мовити. Самі знамениті з них фарисеї, як ви здогадалися. Це все релігійні течії в межах іудаїзму. Тобто народ сидів, думав, як їх боротися з ворогом, і поміж іншими вони оце сиділи, думали. Цих течій було близько 7. Там були чисельні оці всі дискусії, що характерно для демократичних країн, як ви пам'ятаєте. Загалом-то Ізраїль в цей час знаходиться і в процесі дискусій, і в процесі активних бойових дій. Після смерті Юди Маковея його брати у нас офіційно засновують династію Хасманеїв, яка проправить Іудею ще певний час. Хасманеї продовжили традицію Юди Маковея. Вони захищали землю Ізраїля і вносили чисельні правки в іудаїзм. Знову ж таки, вони не привносили сильні вправки, тому що іудаїзм – це насправді досить консервативна релігія, якщо ви помітили. Тобто у нас П'ятикнижжя Моїсея досі шанується, постать Моїсея досі шанується, тому є і хитра така
особливо не чіпала. Тобто я здогадувалася, що Мойсея трогати не можна. Особливо без підготовки, тобто я хитрий історик. Остаточно звільнив від всіх ворогів Ізраїля один із представників роду вже Хасмонеїв – Іоанн Гіркан. Він відомий тим, що він карбував власну монету, немало небагато. Це було в 134 році до нашої ери. Словом, він такий представник, також один із шанованих представників іудаїзму, шанований представник роду Хасмонеїв. Він до того всього приєднав Галілею та Трансіорданію, знову ж таки, ще один талановитий воєначальник. І земля Ізраїля в черговий раз приєднала ті самі землі, того самого Соломона. Словом, відновила свою територію, стала повноцінно на ноги. Ще також в цей період фарисей Симеон бен Шатах у нас засновує школу. Ми б сказали національну школу, але це іудейська національна школа. І він у нас тим самим запроваджує статус рабина і взагалі рабинську традицію. Це все його заслуга, хоча він напряму все ж таки не має прямого відношення до рабинства. Він, так би мовити, людина, яка поклала початок. І далі рабинський рух після нього уже заживе своїм життям. Він знову ж таки у нас активно впроваджується, так би мовити, в структуру іудаїзму. Це також один із поглядів на іудаїзм, який, як ми пам'ятаємо, досить таки традиціоналістичний і досить таки сталий в своїх поглядах. Справа в тому, що після смерті цариці Соломеї Олександри в 67 році до нашої ери положення в Ізраїлі різко ослабло, тому що у неї було чимало синів досить таки сильного характеру. І ці сини починають битися за владу, при тому, коли їхня матір була ще на смертному одрі. Вона ще не померла, і її сини вже почали війну. І звісно, що один із синів вирішує, а давай я просто візьму і заручуся підтримкою Єгипту Птоломеїв. А що мені за це буде? Нічого хорошого. Тому що коли ізраїльтяни стали дружити з Єгиптом Птоломеїв, то якраз це була невдала дружба на перспективу. Тому що, не дивлячись на те, що Єгипет Птоломеїв все ж таки допоміг царю прийти до влади, але це мало великі стратегічні наслідки. Тому що коли Рим прийде в Єгипет Птоломеїв, як ви здогадаєтесь, і буде у нас відома історія з Клеопатрою, то Рим, знову ж таки, не сильно напружуючись, вирішить, що якщо ми візьмемо і захопимо, так би мовити, легко та невимушено Єгипет Птоломеїв, то чого нам оце 2 рази бігать? Треба нам обов'язково прийти в Ізраїль. І почнеться досить таки сильно кривава історія в історії Ізраїля. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!